Добрий вечір, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Максименко. Далі коротко про головні теми випуску. У Миколаєві на розі вулиць Громадянської та Кузнецької сталася дорожньо-транспортна пригода за участі трамвая та вантажівки. Інформація про замінування двох об'єктів міста не підтвердилась. Спалення сухого листя. У Заводському районі розпочались рейди. Сьогодні на перехресті вулиць Громадянська та Кузнецька сталася дорожньо-транспортна пригода за участі трамвая та вантажівки з цистерною олії. В результаті зіткнення вагон 11-го маршруту зійшов з колії. Станом на 16-ту годину рух на ділянці автопригоди ускладнено. На місці працює поліція. Водії вантажівки та трамваю від коментарів відмовляються. На момент зіткнення в салоні електротранспорту знаходилось 4 пасажири. Травм в результаті ДТП ніхто не зазнав, говорить командир взводу поліції Заводського району Ігор Касьяненко. ДТП сталося о 14:30. Водій цистерни рухався по вулиці Кузнечній напрямку Маломорської вулиці. У попутному русі також рухався з ним трамвай, не пропустив водій фури трамвай, котрий рухався також у напрямок вулиці Маломорської. Повертаючи ліворуч, водій, з його слів, дав перевагу в русі транспортному засобу, який рухався назустріч, повертаючи ліворуч, не побачив трамвай та допустив з ним зіткнення. Ну, як ви бачите, трамвай наклонився та може впасти. Ведеться регулювання дорожнього руху, всі служби оповістили. Зараз у найкоротший термін оформлюється ДТП та чекаємо, поки прийдуть всі служби. Ревізор-інспектор відділу безпеки міського електротранспорту Володимир Кір'якіді говорить, як саме прибиратимуть трамвай з рейок. Ставити будемо краном, звичайно ж, адже трамвай зійшов з полотна. Спочатку треба його відтягнути від фури, інакше не вийде, адже там метал. Потім вже краном треба зачепити його і поставити на колію. Все буде залежати від поліції, як оформлять ДТП, як оформлять схему і зроблять відповідні заміри. Чи вплинуть наслідки аварії на звичний розклад руху трамваїв 11-го маршруту, сповіщатимуть на сайті підприємства. Каже, можливі пошкодження колій. Визвемо службу путі, вони зроблять заміри. Викличемо службу сполучення, вони також виконають заміри і перевірять стан колій. Це буде проведено обов'язково в цілях безпеки. Адже цілком ймовірні обірвані розтяжки чи якісь розширення. Велосипедист Віктор Румин живе в районі, де сталося ДТП, обурений кількістю вантажівок в місті. Прибрати їх з міста взагалі, анулювати якось. Вони заважають людям жити. Дороги зламали, Кузнецьку зламали, вони всюди зламали, приберіть їх. Зробіть їм окрему дорогу, щоб вони їхали в порт, щоб вони їздили окремо. Вони всюди отак їздять, де тільки можна. На водія вантажівки складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні порушення. Санкція статті передбачає штраф 20 неоподаткованих мінімум доходів громадян або позбавлення права керувати транспортними засобами на строк від 6 місяців до 1 року. Покарання визначатиме суд. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Від ранку почалися роботи з подачі тепла до будинків та об'єктів соціальної сфери підприємства «Миколаївська теплоелектроцентраль». Тривають роботи з випробування клапанів. Запустили котел номер 1. Сьогодні миколаївці почнуть отримувати тепло. Зараз виконуються роботи по пуску газу на котли ПрАТ «Миколаївської ТЕЦ». Розпломбовано відну засувку. Зараз знімається глушка для подальшої подачі газу на наші енергетичні котли. Після того, як буде знята глушка, будуть випробовані клапани та технологічний захист. Миколаївська теплоелектроцентраль обслуговує 3 райони міста – Центральний і частково Заводський та Інгульський. Усього 39 тисяч абонентів. Нагадаємо, 28 жовтня під час апаратної наради міськвиконкому було прийнято рішення про початок опалювального сезону в Миколаєві 31 жовтня. Середньодобова температура повітря в місті після 30 жовтня трималася на рівні 8 градусів. Це і стало підставою для початку подачі тепла у будинках. 31 жовтня подача тепла почалася на підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго». Вже запрацювали 44 котельні зі 101.
Повідомлення про замінування Миколаївської обласної клінічної лікарні та Катедрального собору Різдва Пресвятої Богородиці не підтвердилося. Про це повідомила речниця Нацполіції Олена Бережна у коментарі нашим кореспондентам. На місці працювали патрульні, кінологи та група піротехніків. У Миколаївській області близько 7 ранку надійшло повідомлення про замінування обласної клінічної лікарні та церкви, яка знаходиться по вулиці Лягіна. На місце події за вказаним повідомленням виїхали слідчо-оперативні групи, кінологи, експерти вибухотехніки, патрульні поліцейські та інші спеціалісти. Вони перевірили інформацію і перевірили і самі приміщення, і прилеглу територію. Жодних вибухових пристроїв або будь-яких предметів, які могли б загрожувати життю, виявлено не було. Наразі вирішується питання про правову кваліфікацію події та встановлюються особи, причетні до скоєння злочину. Близько 11-ї години правоохоронці закінчили перевірку Миколаївської обласної клінічної лікарні. Головний лікар Петро Ремар говорить, інформацію про мінування дізнався від поліцейських. Вони дуже тщательно продивилися всю територію, передивилися, обійшли. Не бачили, не знайшли ніяких підозрілих предметів. Ми по відділеннях всіх завідуючих і медичний персонал оповістили терміново пройти, подивитися всі приміщення. Любі підозрілі предмети, сумки, чемодани, пакети, якщо будуть знайдені, терміново повідомити для того, щоб оперативно відреагувати. Ніякого не було нічого такого знайдено. Ми хворих, тяжко хворих не виводили, всі були наготові покинути приміщення по команді людей, які могли би то сказати. Нагадаємо, з 27 травня до 27 червня було замінено 545 об'єктів, установ і організацій у Миколаєві. Про це розповів начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександр Герасименя. Масові повідомлення про мінування стосувалися шкіл, лікарень, дитячих садків, готелів та інших закладів міста. Жодних вибухових пристроїв тоді не було знайдено. Олександр Герес, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Існування кінної школи під загрозою, не вистачає фінансування. В чому проблема та як зберегти заклад, де виховуються 63 спортсмени, сьогодні вирішували представники обласної ради, управління молоді та спорту, керівництво школи та дитячо-юнацької спортшколи, відділенням якої є кінний спорт. Людмила Данилюк займається кінним спортом 4 роки. Дівчина доглядає за лошицею Ахталою, тваринні 19 років. На тренування Людмила витрачає 3-4 години. Каже, якщо закриють школу, перестане займатись. Я просто в шоці була, тому що для мене це просто, не знаю. Якщо вивезуть цих коней, то я, мабуть, не буду сидіти. Тато Людмили Андрій Данилюк говорить, що заради доньки готовий орендувати коня, тільки би вона продовжувала займатися кінним спортом. Дочка дуже любить коней, почала просто сильно дуже переживати. Вона навіть не може ходити на навчання, вона сидить, плаче, переживає сильно. І теж ми вже думаємо, чи може якось договоритися з руководством, щоб цю лошадь, якою вона займається, взяти в оренду. Ну, тобто підтримати фінансово хоча б якось, щоб дитя далі займалося. Марія Резниченко 5 років працює на базі та піклується про свого коня Бедаша. Перед виходом на поле дівчина розчісує та чистить підкови. Каже, якщо закриють базу, буде нелегко. Я дуже хочу, щоб з'явилися якісь кошти, які будуть вкладати у базу, будуть вкладати у дитячий спорт. Для нас, для співробітників, створювалися умови. Тобто я тільки за це, щоб база існувала і процвітала, так як для нас дуже важливо. Протягом 10 місяців, розповідає директор підприємства «Південь Конецентр» Андрій Добровольський, він намагається добитись виділення грошей від керівництва дитячо-юнацької спортивної школи обласної організації «Колос». Адже саме на їх рахунок поступають гроші на розвиток спорту з обласного бюджету. Андрій Добровольський просить хоча б частково компенсувати витрати на утримання коней – 30 тисяч гривень на рік. Вони необхідні для закупівлі кормів. Тобто ми порахували 30 тисяч гривень на 16 коней, це вартість кормів на рік, яку ми попросили, щоб нам компенсували. Підтримка обласної адміністрації була, депутатів обласної ради була, і це питання було вирішено, виділили на ці цілі 500 тисяч гривень.
Але керівництво «Колоса» так по сьогоднішній день і не підписало договору. І на протязі всього періоду, тобто рівно 10 місяців, коні використовуються без договорів. Ми, ще раз говорю, не відмовляємося від того, щоб надати коней дітям для проведення навчально-виховної роботи. Ми не відмовляємося. Ми не забороняємо дітям приймати участь в змаганнях. Ми щомісяця, кожну останню п'ятницю місяця проводимо змагання по виїздці і кожну останню суботу місяця проводимо навчально-тренувальні змагання по конкуру. Ми не забороняємо використовувати поля, ми не забороняємо використовувати роздягальні. Ми все це розуміємо, тому що це наші діти. Директорка дитячо-юнацької спортивної школи Ольга Сидро говорить, гроші від обласного бюджету поступили – 488 тисяч гривень. Але немає жодного документу щодо їх цільового направлення, тому вона не може перерахувати їх на потреби кіної школи. У минулому році ми укладали договір із Південконецентром. Ми раніше писали договір співпраці на отримання стіла для коней, яке становило 38 400 і плюс електроенергія 13 100. В цьому році наша школа не зверталась ані до депутатів, ані до кого. І з'являється 450 тисяч і зараз вимагають підписати договір на 488 тисяч для отримання 16 коней. Ми не зможемо ці гроші віддати. По-перше, немає документа, що це гроші треба цю суму, не вказано, що цю суму треба віддати на кінний спорт. У нас ще велоспорт, у нас ще волейбол і футбол. Але конкретну суму треба віддати Конецентру. Начальник управління молоді та спорту облдержадміністрації Віктор Гінкул каже, що директорка має право на розподіл грошей. Сьогодні директор школи, відповідно до положення про заклад, сам розподіляє фінансовий ресурс. Єдине, де вказано кошти на заробітну плату, на погашення комунальних витрат і інші витрати. Заступник голови обласної ради Андрій Кротов говорить, в понеділок збереться бюджетна комісія, де розглядатимуть питання фінансування кіної школи. Я бачу, що на наступний рік треба переводити відділення кінного спорту просто в одній з наших ДЮСША. Звернемося до адміністрації про те, щоб ФСТ «Колос» люди переходили. Тобто ми можемо нормально тоді фінансувати і кінний спорт, буде дозвіл депутатського корпусу купити нового коня. Тобто ми вже будемо знаходити механізми у вирішенні питань. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Заводському районі Миколаєва розпочались рейди. Представники місцевої адміністрації разом з народними дружинниками відшукують людей, які спалюють опале листя. Рейд почався з першого парникового провулку. Ані запаху паленого листя, ані слідів його спалення не виявлено. У мене листя немає, а взагалі носимо до баків, в нас машина приїжджає, у нас в мішках. Тож ми порядні, ми знаємо, що не можна листя палити. Раніше палили, так, а вже декілька років ми вивозимо, в нас вивозиться. Перехожим роздають листівки з інформацією про небезпеку спалювання листя. Їх же кидають в поштові скриньки. Некоторі скандалять, в основному так теж. Ну, деякі скандалять, а в цілому нормально. В приватному секторі листя вивозять силами адміністрації, говорить спеціалістка першої категорії санітарної інспекції Заводського району Євгенія Максименко. У нас такі рейди відбуваються в осінньо-зимовий період, коли листя, коли багато листя, коли люди починають це листя просто підгребати. Тому ми проводимо рейди, щоб люди знали, що листя не можна палити, що потрібно його виносити на певні майданчики, і потім підрядник наш його вивозить. Зібране листя вивозять на спеціальний майданчик за Мішково-Погоріловським кладовищем. Тут його періодично підгребають трактором та пересипають землею, внаслідок утворюється компост. Сюди ж звозять листя, зібране на вулицях міста. У центральному районі цим займаються робітники ЛУ «Автодоріг». Ми метемо від перебрика до стіни. Ось тротуарну частину. Тут зелена зона, де трапляється. Потім ми вантажимо листя на машину, вивозимо на звалище, вантажимо вручну. Речник патрульної поліції Віталій Душко каже, вже було кілька звернень щодо спалення опалого листя. Декілька викликів було, але
власники подвір'я, на якому спалювалися листя, не надали доступу патрульним, тож патрульні передали цю інформацію до районного відділку поліції, і далі справою буде займатися вже участковий офіцер. Покарання за спалювання листя – штраф. Для громадян складає від 340 до 1360 гривень, для посадових осіб – від 850 до 1700 гривень. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник, Василь Філімон, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Портрети та полотна на релігійну тематику поруч із графічною серією під назвою «Майдан». У Миколаївському будинку художників відкрилась виставка Юрія Гуменного, присвячена пам'яті Дмитра Креміня та Андрія Антонюка. В експозиції більше 60 полотен Юрія Гуменного. Серед них портрети Дмитра Креміня, Андрія Антонюка, полотна на релігійну тематику та близько 10 робіт серії «Майдан». Художник розповів про найстаршу роботу в експозиції. Найстаріше 83-го року – це портрет Дмитра Кременя, от там от такий голубий, от між двома натюрмортами. Це така, я навіть забув, що я колись зробив, це вже він знаходиться в колекції. От коли мені сказали, що такий портрет є, і сказали помістити його на виставку, я був дуже здивований. Окремо Юрій Гуменний виділяє серію полотен під назвою «Майдан». Це дуже складна назва «Майдан». Це все-таки люди, які більше сотні людей, які погибли там на цьому Майдані. І для мене тут от, можна буде подивитися, от тут це трагедія, і страшна трагедія за мої оці 70 років. Відвідувачка виставки Євгенія Кручиніна ділиться враженнями. Пару робіт є такі важкі, там як стара, така одинока, але більшість робіт вони такі легкі, філософські, пластично вистроєні композиції, гама дуже красива, монохромна, така спокійна, інтелігентна, можна сказати. Мені дуже подобається. Олена Тасенкевич прийшла на виставку разом з мамою. Дівчинка каже, вона цікавиться творчістю поета Дмитра Креміня і тому вирішила відвідати цей захід. Мені дуже сподобалася ця виставка. Ми з мамою завжди приходимо в будинок художника на різні виставки. На цій виставці можна побачити портрети Дмитра Креміня, нашого поета, та картини Андрія Антонюка. Мені найбільше сподобалася картина Дмитра Креміня. Художник Юрій Гуменний був знайомий з поетом Дмитром Кремінем. Ми з ним були колеги. Тобто не колеги, а були як брати, товариші. Я його, коли він приїхав в Миколаїв, я теж в цей час теж був вже в Миколаєві. Ми познайомилися. Це було 38 десь років, 35-38 років тому назад. І ми от там товаришували. Роботи виконані у стилі графіки та живопису. Виставка триватиме до 15 грудня. Олександр Гресь, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання новина випуску. Бажаю вам гарного вечора. Побачимось.